Усім привіт! Зв'яжу з вами ось такі шкарпетки. В'язатиму залишками пряжі, які лишилися від попередніх робіт. Гачком 3 мм. Починаю з кільця амігурумі. І в оце кільце мені треба зв'язати 12 стовпчиків з одним накидом. 3 повітряні петлі – це перший, другий, третій, четвертий, зв'язала 12 стовпчиків з одним накидом і в третю повітряну петлю роблю з'єднувальний стовпчик і переходжу до другого ряду, в якому робитиму прибавки через одну петлю. Спочатку 3 повітряні петлі, в наступну петлю 2 стовпчики з одним накидом, потім 1 стовпчик, далі 2, і так чергуємо 1, 2, 1, 2 до кінця ряду. Завершила ряд і третю повітряну петлю підйому, з'єднувальний стовпчик. Переходжу до третього ряду, в ньому також буде чергуватися 1 стовпчик, 2 стовпчики. Ось 1, 2, тепер знову в'яжу 1, тепер 2, і так чергую до кінця ряду. Завершую третій ряд з'єднувальним стовпчиком і переходжу до четвертого ряду, в якому так само буду чергувати 1 стовпчик, 2 стовпчики. Це 1 стовпчик, а в наступну петлю в'яжемо 2. Завершую четвертий ряд, і в ньому має бути 40 стовпчиків, але мені треба 39 для того, щоб правильно розташувати візерунок. Завершую його не 2 стовпчиками з одним накидом, а в кожну петлю по 1 стовпчику. Ну, ви порахуйте так, щоб у вас вийшло 39 стовпчиків в кінці ряду. П'ятий ряд в'яжемо по стовпчику в кожну петлю до кінця ряду. Далі в'язатиму групи з 3 стовпчиків з одним накидом. Ось серединка нашого мисочка, який буде внизу. Вводимо гачок біля шва і в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Через 2 петлі, перша, друга, ось третя, в'яжемо знов 3 стовпчики з одним накидом. І так, раз, два, 3. Продовжуємо до кінця ряду. Олівер.
І через дві петлі завершуємо ряд. Третю повітряну петлю підйому, з'єднувальний стовпчик і обрізаємо ниточку. Під час в'язання я одразу ховаю всі ці ниточки. Між групами ввожу гачок і в'яжу 3 стовпчики з одним накидом. Так продовжуємо додавати кольори до потрібної вам довжини. Зв'язала 14 кольорових рядів і тепер в'яжу 15-й. Ось у нас середина ступні, там де початок кожного ряду. Так складаю. 6 групок з 3 стовпчиків з одним накидом, це буде п'ятка. Отже, почну в'язати ряд оранжевою ниточкою, починаючи не з середини, як завжди, а ось там, де у нас почнеться п'ятка. І так в'яжемо до кінця ряду. Завершую ряд. Ось середина ступні, складаємо, і це в нас буде п'яточка. Три, 4, 5, 6. Ось. Тепер у нас є ось ці 6 групок для п'ятки. В кожен стовпчик в'яжемо по одному стовпчику з одним накидом. Має вийти 18 стовпчиків. Зв'язала 18 стовпчиків. І тепер пров'язуємо точно такий ряд в зворотньому напрямку. Має вийти теж 18 стовпчиків. Так в'яжемо. Необхідну кількість рядів у мене буде 9. Отже, зв'язала 9 рядів. Тепер ось у нас лицева. Згинаємо ось так от п'ятку і зшиваємо будь-яким зручним способом. Я зішью голкою, а можна і з'єднувальними стовпчиками з цією ж самою ниточкою. Але я не хочу відривати її зайвий раз, тому зішью іншою ниточкою і потім продовжу цією ще один ряд.
Продовжуємо в'язати, як і до цього. Так в'яжемо сюди до п'яточки. Дійшла до початку п'ятки і з'єднувальним стовпчиком в третю петлю підйому з'єдную. Все, з цією ниточкою я завершую, продовжу іншою. Якщо навколо стопи у мене було 13 групок зі стовпчиків з одним накидом, то навколо ікри у мене буде 12. Мені треба рівномірно розподілити 5 груп на задній стінці п'ятки, і я їх розташую не через 2 стовпчики, а через 3. Почну, ось перше пропущу, почну з другого. Далі через 3 стовпчики, 1, 2, 3, 4 в четвертий, в'яжу наступну групку. Далі 1, 2, 3, третю групу. 1, 2, 3, 4, четверту. 1, 2, 3, 4, п'яту. І продовжую в'язати між групами. До кінця ряду. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 груп. І далі продовжуємо до тієї висоти, яку ви бажаєте. Тепер залишилось зв'язати тільки резинку. Перед тим, як буду в'язати манжет резинкою, зв'яжу ряд стовпчиків з одним накидом в кожну петлю по стовпчику. Завершила ряд, в третю повітряну петлю в'яжу з'єднувальний стовпчик і починаю власне резинку, яка складатиметься з рельєфних стовпчиків. Спочатку в'яжемо одну повітряну петлю, накид, під ланцюжок з 3 повітряних петель в'яжемо лицевий рельєфний стовпчик. За наступний стовпчик в'яжемо зворотній рельєфний стовпчик. Потім лицевий і зворотній. Лицевий. І так продовжуємо
до кінця ряду. Завершую ряд, залишається зворотній стовпчик, я його пров'язую. І ось у нас перша петля, а друга над зворотнім стовпчиком, не в першу петлю, а в наступну в'яжу з'єднувальний стовпчик. І починаю так само: одна повітряна петля і лицевий рельєфний стовпчик. І далі по малюнку. Наступний буде зворотній стовпчик. І так в'яжемо резинку до потрібної вам висоти. Отже, зв'язала 5 рядів резинки і завершила шкарпетку. Я вам дякую за компанію і бажаю приємного в'язання.